Доброволець у гвардію наступу Дмитро Казіміров – професійний спортсмен, чемпіон Європи та бронзовий призер світових змагань з рукопашного бою. Має звання майстра спорту України, розповідає, займається боєм з 5 класу. Дуже багато виступав на чемпіонатах області, районів України, займав призові місця, здебільшого перші. Також вирушав на змагання і за межі України, а саме у Польщі на чемпіонат Європи, де здобув перше місце, та у Німеччині на чемпіонат світу, де здобув третє місце. Сам хлопець родом зі Старокостянтинова, на третьому курсі університету здобуває фах біотехнолога та біоінженера. Каже, з дитинства не планував пов'язувати життя із військовою справою, але зараз хоче звільняти свою землю. Кожен чоловік має захищати свою батьківщину та своїх рідних. І вважаю, що треба якнайшвидше вибити ворога до кордонів 91-го року. Дмитро зараз на підготовчому етапі на вступ до підрозділу Національної поліції «Лють». Інший доброволець, що обрав для себе загін «Сталевий кордон» Держприкордонслужби – Кирило Шуберт. Зараз він вже проходить військову підготовку. Кирило родом із Горлівки Донецької області. Розповідає, звідти виїхав у 2014 році. В окупованому місті залишилась вся родина. На Хмельниччині Кирило здобув освіту та створив сім'ю, має дворічну донечку. Заради неї й захотів піти добровольцем. Моя дитина, якби, живемо в такій цивілізованій країні, і в підвалі сидіти, тобто, в 2 роки в підвалі сидіти, бавитись, то трошки, я не хочу для своєї дитини про такого. Кирило говорить, розуміє, що за 9 років окупації території Донецької області національна свідомість частини людей, зокрема і його рідних, що залишились там, змінилась ворожою пропагандою. Я і мама, вроді би, та вони не розуміють мене. Для них все, я нацист, я прийду їх заріжу. Але все одно вважає, що із його рідної землі окупантів потрібно вигнати. Сьогодні Донець, то дать Луган, завтра вони прийдуть, в мої федірки захочуть, післязавтра тут прийдуть лісок, знаєте, а я був у сестри, не буду обманювати, в якому році, в Пітері. То поки до Пітера доїхав, то там люди живуть, я не маю бажання взагалі так жити. Для того, щоб записатись добровольцем до гвардії наступу, в нашій області слід звернутися до центрів надання адміністративних послуг в громадах, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, тут військова адміністрація займається координацією відбору добровольців. Після кожного нашого такого прильоту знову приходять люди до нас, до ЦНАП, записуються. Офіцерський склад вже сформований. На сьогоднішній день ми активно цим займаємося. В співпраці з Національною поліцією, з прикордонниками. Сергій Гамалій говорить, доукомплектувати підрозділи гвардії наступу з добровольців на Хмельниччині планують до 1 квітня. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.